5 лютого на календарі. До вашої уваги інформаційний підсумок дня. В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Нові факти слідства, судові розгляди. Ситуація із захворюваністю, карантин триває. Історична спадщина. Зберегти минуле. Верховна Рада попередньо схвалила скорочення кількості нардепів. Так, законопроектом передбачається зменшення конституційного складу Верховної Ради України з 450 до 300 нардепів. Окрім того, передбачається, що народним депутатом може бути лише людина, яка володіє державною мовою та постійно проживає на території України не менше останніх 5 років. Також закон передбачає, що Верховна Рада України обирається за пропорційною виборчою системою. Міністерство оборони направило роз'яснювальні листи по регіонах України, де головам призовних комісій усіх рівнів надали рекомендації, як розглядати питання щодо надання відстрочки від призову 18- та 19-річним юнакам під час проведення призовних кампаній у 2020 році. Про це повідомив у середу міністр оборони Андрій Загороднюк. Він нагадав, що це передбачено українським законодавством, а саме законом України про військовий обов'язок і військову службу. Тож, якщо призовники цієї вікової категорії матимуть бажання пройти військову службу у такому віці, їх буде прийнято до лав Збройних сил України та інших військових формувань. Це відбуватиметься виключно за їх письмовою згодою, додав Загороднюк. З'явилися нові подробиці фатального інциденту умисного наїзду контрабандиста на начальника відділу прикордонної служби ділове Вадима Березенського. Зокрема, на черговому засіданні допитали свідків у справі. Які нові обставини злочину вдалося з'ясувати, дивіться у сюжеті. Судові дії у резонансній справі смертельного наїзду контрабандиста на прикордонника Вадима Березенського тривають. Чергове засідання відбулося 31 січня, на якому вперше заслухали 5 свідків – військовослужбовців Держприкордонслужби України. Так, один із очевидців – прикордонник, який разом із постраждалим працював над затриманням спільника контрабандиста, водолаза з близько 15 тисячами євро, зазначає, що підозрюваний у вбивстві Іван Мегей спочатку спробував домовитись з військовослужбовцями. Він безпосередньо підійшов до мене. Запропонував мені відпустити затриманого, говорив, що хто йому несе гроші, це його людина, відпусти, бо буде всім погано. Я відмовився. Розуміючи, що домовитися не вдасться, чоловік сів за кермо і почав рухатися в бік прикордонників із затриманим. Свідок зазначає, що підозрюваний спершу здійснив наїзд на нього. Я подумав, що він їхає вперед, він почав довертати в мою сторону, я стояв на обочині, ну, збіччі дороги. Він зробив такий короткий ривок в мою сторону, я опинився на капоті, тобто він збивав мене, я скотився з капота. Тоді, за словами свідка, Іван Мегей зробив другий ривок в сторону Березенського, збив його з ніг і свідомо здійснив наїзд. В той момент я зрозумів, що Березенський попав під машину, що він значить, отримав дуже серйозні травми, може навіть мертвий. Я здійснив постріл. Прямо в машину, в стекло. На мою думку, він свідомо бачив, що там стоїть прикордонник, і свідомо це робив, тому що таким чином, він коли мене перший раз збив, на мою думку, він зрозумів, що такі дії, якщо він проверне другий раз, то йому зовсім затриманий ще до мною, вже буде повністю вільний, тобто зможе втікти. Водолазу з чималою сумою грошей втекти не вдалось, а от Іван Мегей з місця пригоди зник. Наразі підозрюваний свою вину не визнає, хоча і доказів проти нього вже є вдосталь. Нагадаємо, на попередньому судовому засіданні були прослухані аудіозаписи розмов, які також вказують на причетність Мегея до смертельного інциденту. Подзвонив до сина, каже, що він мене напише, що це машину вкрасть. Я приїхав по гарничника, повністю. Я втік у голові вистріли, де по машині все. Я в Кузневі дуже довгий той, у діловому довгий в Кузневі, я біжу, бігаю за мною. Чуєш його? Ну? Машину. Я приїхав по граничник. Ну? Все, більше ти нічого по телефону не кажу, Ігор. Ну? Подзвони тому. Ну, добре, дзвоню зараз. Я обійшов рішати щось. Добре. Ти бабки його 15 штук там, його пацана, імели пацана 15 штуками. Варто зазначити, що прокурор вимагає для злочинця максимального покарання – довічного позбавлення волі. На це сподівається і дружина загиблого. Наступне судове засідання відбудеться вже 13 лютого.
Народні депутати України Василь Петьовка, Валерій Лунченко, Роберт Горват та Владислав Поляк звернулись до прем'єра невідкладно вирішити ситуацію, пов'язану з видачею дозволів для компаній, що займаються перевезенням вантажів за кордон. Ситуація, коли водіям, які перевозять вантажі, доводиться стояти по кілька днів у кілометрових чергах до пунктів пропуску, не нова. Та зараз їм доводиться долати ще й нові перепони. Тривалий час очікувати на видачу спеціальних дозволів на виїзд та перевезення вантажу за кордон від місцевих підрозділів Укртрансбезпеки. Електронне бронювання дозволів запроваджено Укртрансбезпекою і призводить до величезних черг на місцях. Про напругу, незручності та інші наслідки іноді кількаденного очікування говорити не доводиться. Шкодить це міжнародній економічній репутації країни, вкотре зриваються терміни поставок вантажів, блокується співпраця з міжнародними партнерами. Перевізники кажуть, через електронне бронювання вони не встигають отримувати дозволи своєчасно та змушені записуватися на чергу на наступні місяці. Чим зриваються контракти на поставку вантажів? Вже найближчим часом міжнародні перевізники мають намір оголосити всеукраїнський страйк. Вони вимагають збільшити квоти дефіцитних дозволів на здійснення міжнародних автомобільних перевезень територією іноземних держав. Негайно відмінити електронне бронювання всіх видів дозволів на перевезення вантажів територією іноземних держав. Міністерству транспорту врахувати пропозиції професійних об'єднань міжнародних автоперевізників, забезпечити громадський контроль та прозорість у роботі структури з видачу спецдозволів, передати видачу дозволів професійному об'єднанню міжнародних автоперевізників на конкурентних засадах, погодити дієвий обмін даними з Державною митною службою України, зупинити процедуру лібералізації міжнародних автоперевезень вантажів з третіми країнами Білорусію та Молдовою, скасувати обмеження часу на використання дозволів 90 днів. Кілометрові затори з вантажівок на кордоні та першій чергу пункті видачі дозволів. Водії з усієї України стоять в чергах по 3 доби, чекають відповідні документи на поїздки. Кажуть, будуть стрейкувати через нововведення, які запровадили в Укртрансбезпеці, яка видає дозволи на місцях. Я 3 дні ходив, писався в черги, а потім ще цілу ніч стояв. Аби отримати дозвіл на перевезення вантажу в Італію, Юрію довелось фактично ночувати в пункті видачі дозвільних документів. Коли прийшов, черга тягнулася далеко від ходу до будівлі. І протягом кількох днів ситуація не змінилася. Обурені перевізники розповідають, таких черг тут зроду не було, а все через зміни, які запровадили цього року. Раніше перевізники отримували дозволи поступово кожного дня, і в принципі таких великих проблем не було. Тепер видають місячну квоту. Ця квота за 2 тижні закінчується, і далі люди стоять і пишуться в чергах. Ці люди, я думаю, 2-3 дні вже чекають. Змінився порядок видачі. Всю квоту дозволів на перевезення, яку отримала Україна від іноземних держав, розділили на 12 місяців. У цей перелік потрапили і дефіцитні дозволи, тобто дозвіл у ті країни, куди обмежена кількість квот на рік. Получився іскусственний дефіцит. Вони місячну квоту видають, вони Італії буде плюс-мінус на 3 дні. Хто успів взяти італійський дозвіл, той поїхав, а хто не успів, чекай 2-го місяця, 1-го числа, і обратно тут в очередь ставай, і встигнеш, не встигнеш. Получається, як рулет. Із 17 тисяч дозволів в Італію отримуватимуть у місяць трохи більше тисячі, і це дозволи на всю Україну. Раніше вся квота була в наявності протягом року. Водії могли придбати їх коли завгодно. Квота швидко закінчувалася, але не було черг. Зараз раз на місяць водії поспішатимуть за дефіцитними дозволами. Тут стоїмо суток двоє-троє, потім колега, що суток двоє-троє на границі будемо стояти. Така життя наша. Та є ще одне нововведення – бронювання. 40% дозволів залишаються у вільному доступі. Їх придбати може будь-хто, інші – решта для електронного бронювання. У пункті видачі пояснюють, нова система дозволить полегшити процедуру. Він може забронювати собі попередньо дозвіл і може його вибрати на протязі 15 днів. Дозвіл бронюється, навіть якщо є обмеження у нас по країнах на завантажені транспортні засоби, він може його забронювати без завантаження, тільки подаючи заяву. Проте перевізники кажуть, нова система працює з перебоями, та й самі дозволи привезли невчасно. Ну, що це вийшло? Мали дозволи бути 1-го числа, вже буду у базі, а сьогодні ви тільки зараз прийшли по новій пошті. Зараз ми бронюємо дозволи, база зависає, не працює. Отримує дозвіл, іде на кордон. І ви розумієте, що зараз яка черга на кордоні?
І цей водій має тут відстояти у цій черзі, потім їхати на кордоні і робити перевезення. Наразі водії зібрали страйкову комісію, підготували звернення до вищого керівництва держави, в якому 9 вимог, серед яких збільшення квоти дефіцитних дозволів, відміни електронного бронювання, чекають реакції. В іншому випадку планують всеукраїнський страйк. Вода зі стелі та стін, запах цвілі та постійний страх опинитися серед завалена, бо згоріти живцем. В таких умовах вже близько 10 років доводиться жити мешканцям п'ятиповерхівки по вулиці Першотравнева, набережна Мукачеві. З року в рік благання людей про допомогу працівники усіх інстанцій ігнорують. До кого зверталися, які відповіді отримували та наскільки складна ситуація, зараз дізнавались мої колеги. Мешканці будинку номер 3 по вулиці Першотравнева, набережна у Мукачеві потерпають через дірявий дах. Роками оббивають пороги різних інстанцій, проте дірки на покрівлі лише розростаються. Та що то робиться? Може, он кожному хату на голову тече. І то вже четвертий раз вже тут телевидіння. Ніякого шансу діти мої не є. Період інтенсивних дощів зі стелі та стін вода лється рікою, після чого у всіх кімнатах з'являється пліснява та нестерпний сморід. Через воду у квартирі часто відбуваються перебої в електриці. Одного разу саме через цю причину в помешканні сталася пожежа. Коли був пожар в щочику, отак само заливало, воно йшло видно по оцьому, і тоді отоди цей дзвонок пропав. І от, а от чого пропав, бачите, там вже чорнота, вже далі вже нікуди. Жителі затопленого будинку, більшу частину яких складають пенсіонери та інваліди, кажуть, щомісяця сумлінно сплачують рахунки за компослуги. Натомість отримують не затишок та чистоту у власному під'їзді, а ризик одного разу опинитися під заваленою стелею через цілковиту бездіяльність працівників ЖЕКу. Просто страшно, тому що ми боїмося, щоб не упала просто ця бетонна плита просто в під'їзді. Просто. Розумієте? У нас живуть пенсіонери лежачі. От. І крім мене ніхто нічого не буде йти в ЖЕК. Лише я йду, і сусідка наша тут теж йде. Особисто під час прийому громадян з мером міста Андрієм Балогою минулого року на цю тему спілкувалася пані Оксана. Жінка розповідає, детально описала проблему, показала фотографії, благала про допомогу. У відповідь почула обнадійливе «все буде добре». Однак час пройшов, а добре не стало. До Балоги ходили. Яка його відповідь була? І чи були якісь результати? Не було ніяких результатів. ЖЕК сказав напополам, кришу напополам, типу. Кошти напополам. А які кошти потрібні для цього? Ну, якісь треба кошти, щоб зібрати. А з кого зібрати? З пенсіонерів? А самі пенсіонери живуть. Люди у розпачі, кажуть. Вже нема ні сил терпіти, ні віри на щось сподіватися. Жити у таких умовах просто неможливо, але й податися нема куди. Залишається просто чекати. Та чи ремонт у покрівлі, чи як наслідок її обвалу, покаже час. На Закарпатті через негоду без світла опинились кілька сіл. Загалом, за інформацією управління ДСНС Закарпаття, ситуація в області контрольована. Станом на ранок 5 лютого через пориви сильного вітру в Ужгороді впало 2 дерева на проїжджу частину. Також, як повідомили в управлінні ДСНС, на перевалі надавали допомогу буксируванні одній фурії, через яку утворився незначний затор. Наразі проїзд по всім перевалам забезпечений. Через інтенсивні дощі в ДСНС попередили про можливі підтоплення на Ішавщині та Виноградівщині. Підвищення рівня води з виходом на заплаву синоптики прогнозують в Латориці та Ужі, однак найбільше підніметься рівень води в нижніх течіях Боржави. Так у мережі вже публікують зростання рівня води в річках на Воловеччині та підтоплення дворогосподарств, зокрема в Віршаві. А от у сусідній Словаччині вчора, 4 лютого, вирувала негода. Частину країни засипало снігом, а в іншій дув шквальний вітер. У західній частині Словаччини він був такої сили, що навіть перекидував вантажівки. Зокрема, у Братиславі вітер перекинув фуру на мосту, як повідомляють словацькі ЗМІ. Місцями вітер перекидував сміттєві баки, зносив покриття на дахах та вибивав скло на зупинках. Тим часом у Високих Татрах теж було дуже вітряно та падав значний сніг. Там одна за одною траплялись ДТП. Поліція радила водіям враховувати погодні умови та бути максимально обережними за кермом.
Мукачівка опублікувала у мережі відео, на якому показала жахливий стан дороги на вулиці Василя Проніна, Північній, у Мукачеві. За словами жінки, у дощові дні дорога перетворилася на суцільне болото. Містяни скаржаться, що не можуть ні пройти, ні проїхати цим шляхом. Сніжана Тащук зняла цю дорогу на відео, і вже за кілька днів його переглянуло понад 10 тисяч користувачів. Про ситуацію з дорогами у найближчих випусках новим розкажемо у подробицях. Валерія Мургу звільнили з посади начальника Закарпатського управління лісового та мисливського господарства. Відповідну інформацію з фотокопією наказу на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook розмістив голова Державного агентства лісових ресурсів України Андрій Заблоцький. За його словами, остаточні кадрові рішення по очільниках лісгоспів області будуть прийняті після аудиту. Уряд урізав зарплати та премії міністрам. Кабінет міністрів України ухвалив рішення про впорядкування виплат зарплат керівникам міністерств. Про це повідомив прем'єр-міністр України Олексій Гончарук у своєму телеграм-каналі. Справедливим буде прив'язати зарплати міністрів, заступників міністрів і інших високопосадовців до середньої зарплати по країні. Тобто, якщо в усіх зарплата зменшуватиметься, то високопосадовців також. Зарплата міністрів та їхніх заступників буде у діапазоні від 3 до 5 середніх заробітних плат, написав прем'єр. Він висловив переконання щодо необхідності припиняти виплати по 200-400% премій. Відтепер максимальна премія буде не більше, ніж один оклад. Більше того, вся інформація про зарплати керівництва Кабінету міністрів буде публічною та оприлюднюватиметься щомісяця, зазначив Гончарук. У країнах Східної Європи середня місячна зарплата у 2019 році склала майже 600 євро, а на Північному Заході – понад 1500. Про це свідчать дані Євростату. Так, мінімальна заробітна плата існує у 21 з 27 держав-членів ЄС. Мінімалки не мають Данія, Італія, Кіпр, Австрія, Фінляндія та Швеція. 9 держав-членів ЄС, розташованих переважно на Сході, мають мінімальну заробітну плату між 400 та 600 євро на місяць. Так, Латвія має 430 євро на місяць, Румунія – 466, Угорщина – 487, Хорватія – 546, Чехія – 575, Словаччина – 580, Естонія – 584, Литва – 607, Польща – 611 євро на місяць. 5 інших держав-членів, розташованих переважно на півдні Євросоюзу, мінімалка становила 800 до 1000 євро на місяць. Португалія – 741 євро на місяць, Греція – 758, Мальта – 777, Словенія – 941, Іспанія – 1050 євро. Решті членів держав на Заході та Півночі ЄС мінімальна заробітна плата перевищувала 1500 євро на місяць. Франція – 1539 євро, Німеччина – 1584, Бельгія – 1594, Нідерланди – 1636, Ірландія – 1656, Люксембург – 2142 євро на місяць. Для порівняння, у січні 2020 року мінімальна заробітна плата в Сполучених Штатах становила 1119 євро на місяць. Нагадаємо, з 1 січня 2020 року мінімалка в Україні становить 4723 гривні на місяць. На Закарпатті досі зростає кількість хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції. Так, загальна кількість звернень за п'ятий тиждень нового року зросла на майже 40% у порівнянні з минулим. Детальніше про ситуацію розкаже Ірина Ковальчук. Понад 5800 закарпатців захворіли на респіраторні інфекції лише за п'ятий тиждень нового року. Це на майже 40% більше, ніж за попередній тиждень. Інтенсивний показник захворюваності у краї – 464 на 100 тисяч населення – перевищив визначений епідемічний рівень на 7%. Від грипу не вакцинуємо, хворіють. Ну, я відношуся до якось більш так, ну, легко, тобто до всіх хвороб, і вважаю, що мої діти мають, ну, переживуть, це не так страшно. У нас, як правило, завжди виходить на вихідні, тому до лікаря не завжди виходить попасти на вихідні, хіба що якщо вже там дуже висока температура, то тоді звертаємося дочасно, приватні. До лікаря дзвонимо, записуємося і йдемо на прийом. Це дійсно проблема, коли карантин, от я пам'ятаю, коли була тільки старша, то не знала, куди діти, і приходилось з собою на роботу брати або щось придумувати, кудись їх дівати. Ну, захищаємося, це використовуємо вітаміни обов'язково. Однозначно хворіють, однозначно, тому і на карантин пішли наші діти. Багато було відсутніх, і, до речі, ми теж перехворіли, але це було таке невелике, незначне. Так, вакцинуємося. Так, все проходить нормально.
дивимося, до речі, яка вакцина, дата її використання і наскільки, на який термін. Тобто це все контролюємо, перевіряємо, але й вакцинуємося. 70%, тобто 4050 хворих – це діти до 17 років, решта – дорослі. У лідерах за цим показником – Берегівський, Воловецький, Виноградівський, Хуцький, Тячівський, Рахівський та Іршавський райони. Це в два рази збільшилася кількість респіраторних захворювань у Тячівському, у Берегівському районах. В деяких районах, щоб упередити ріст захворюваності, ввели уже карантин. Мукачівська ОТГ, там і дитячі садки, і школи пішли на карантин на 2 тижні попередньо. В Ужгороді деякі школи, в Перечинському районі, також у Рахівському районах. При проявах перших симптомів інфекційних хвороб фахівці радять не займатися самолікуванням, а звертатися до лікаря. А здоровим не забувати про профілактику. Завжди мити руки, провітрювати приміщення, де знаходимося ми, проводити регулярно вологу уборку, потрібно приймати вітаміни. От не тільки правильне харчування, а все-таки повишена кількість вітамінів, особливо вітаміна С. Препарати, які у діточок, до прикладу, зміцнюють імунну систему. При захворюванні одного члена сім'ї, то щоб його окремо в якусь окрему кімнату сепарувати, дуже слідкувати за тим, щоб посуд, з якого харчується хворий, був завжди дезінфікуючими засобами помитий. Не ходити хворому на роботу, не водити діточок до школи і в садочок, щоб не розповсюджувати хворобу. Звичайно, одним із ефективних методів профілактики це є вакцинування. Варто додати, коронавірус, який на слуху зараз у всіх, закарпатцям не загрожує. Адже ціле китайське місто Вуганг на карантині. Там вжито жорстких заходів, аби не дозволити розповсюдженню хвороби. Крім того, європейські країни, які межують з краєм, теж вжили профілактичні заходи. Зокрема, посилили контроль на кордонах. На Ужгородщині затримали серійних крадіїв. В автомобілі марки «Ауді», яку зупинили для перевірки працівники поліції, виявили крадені акумуляторні батареї, які належать оператору мобільного зв'язку. В салоні авто перебували два жителя міста Ужгород віком 38 та 39 років, один з них раніше судимий. Як з'ясувалося, ці особи викрали батареї з території базової станції одного з операторів мобільного зв'язку, яка розташована в селі Середній на Ужгородщині. Затримані підозрюються ще в 4 аналогічних крадіжках. У справі триває досудове розслідування. На Бергівщині упіймали серійного крадія транспортних засобів. В ході проведення оперативних заходів правоохоронці з'ясували, що 34-річний житель Мукачева у минулому році незаконно заволодів 2 транспортними засобами жителів Бергівщини. Після проведених обшуків у помешканні мукачівця встановили, що саме він причетний до викрадень. Під час обшуку поліцейські під процесуальним керівництвом прокуратури вилучили крадений Volkswagen-транспортер та квадроцикл. Також у мукачівця виявили та вилучили зброю та наркотики. На Виноградівщині врятували будинок від вибуху. «Закарпатгаз» опублікував відео, на якому показали, як працівники попередили можливий вибух будинку у селі Боржавське. У прес-службі розповіли, що в одному з дворогосподарств було зафіксовано аномально велике споживання газу. Мешканці будинку за місяць витратили 3800 кубометрів, коли у середньому там споживали 250-400 кубів. На місце виїхала бригада, яка оглянула будинок. Перекривши усі прилади, лічильник вказував і надалі потік газу. Як з'ясувалось, під час нещодавнього ремонту власник замінив сталевий газопровід, що був збудований відповідно до проєкту, та самовільно замінив його на гумовий шланг, не призначений для газопостачання. Шланг був проведений через стіну, саме там виявили його пошкодження через постійний нагрів від печі. Збереження архітектурно-історичних пам'яток – це концепція збереження автентики та самобутності нашого народу, так вважає голова Закарпатської обласної ради Михайло Рівіс, який разом з керівником Хуцької районної ради Юрієм Іванчо з робочим візитом відвідав село Сокирниця. Що стало предметом візиту, дізнайтесь від матеріалу колег з РТК «Хуст». Збереження історико-культурної спадщини є принциповим завданням кожного покоління. Закарпаття в цьому плані – унікальний регіон, де сплелись воєдино багато культур, етносів та релігій. Саме тому в нашій області постійно діють проекти по збереженню архітектурних об'єктів.
так наочно ознайомитись із однією з таких пам'яток архітектури до села Сокирниця, що на Хущині приїхав особисто голова Закарпатської обласної ради Михайло Рівіс, який разом з керівником Хуської районної ради Юрієм Іванчо відвідали унікальну дерев'яну церкву. Обласна рада має постійно на контролі збереження архітектурної і релігійної сакральної спадщини Закарпаття. Безпосередньо дерев'яні церкви Закарпаття мають окрему програму для збереження в обласній адміністрації. Є департамент культури обласної адміністрації, він є виконавцем відповідальним цієї програми, а обласна рада фінансує із обласного бюджету цю програму. Фактично, ми бачимо на сьогоднішній день, ми маємо можливість вже частину реалізації цієї програми безпосередньо на цьому об'єкті, у Сокирницькій церкві дерев'яній. Ми дзвіницю відновили, бачите, стріху цієї церкви. На сьогоднішній день ми маємо можливість говорити про те, що ми зупинили руйнування, але ви бачите, що громада міста, місця цього, де ми знаходимося, села Сокирниця, вона турбується надалі, тому що ми розуміємо, що дерев'яні церкви, які у Румунії аналогічні, у Мармарощині внесені як спадок ЮНЕСКО, є надзвичайно потужнім туристичним магнітом. Це дає можливість розвиватися регіону як туристичний регіон, тому вони хочуть надалі продовжувати розвивати цей об'єкт, реставрувати. І ми сьогодні намітили перші кроки, як ми будемо рухатися і з яких джерел будемо черпати фінансування, яке треба. Це 2 мільйони 600 тисяч гривень потрібно для того, щоб повністю привести цей об'єкт до ладу, відреставрувати його. Звичайно, що таких величезних коштів одразу ми не можемо спрямувати на один об'єкт, хоча, можливо, би це було і правильно взяти, зробити його і віддати громаді для того, щоб вони могли використовувати це як туристичний об'єкт, але маємо обмеження у фінансовому ресурсі безпосередньої програми, тому будемо залучати програму Єврорегіон Карпати. Закарпатська обласна рада є учасником і засновником Єврорегіону Карпати і будемо використовувати їхні можливості. Така дерев'яна споруда є неабиякою цінністю не тільки релігійної общини, але й всього району, так як разом із паломниками сюди приїжджають сотні туристів. 18-19 рік – це трошки більше, ніж 2 мільйони коштів було влито через департамент культури і архітектурної спадщини Закарпатської обласної державної адміністрації і через Закарпатську обласну раду. І треба відмітити, що лише подяка від мешканців села Сокирниці, депутатам обласної ради і апарату обласної ради, ну і так само департаменту культури і архітектурної спадщини Закарпатської обласної державної адміністрації. Особливо надзвичайно важливі і складні роботи були це відновлення покриття на Шпільові, тому що Шпілі досить великою висотою і з 4 вежами, і складність полягала в тому, що висотні роботи, вони повинні були бути підтвердженими відповідним фахом працівників. Окрім того, повинен був бути дозвіл від Міністерства культури на виконання складності. Окрім того, повинні були бути і дозволи на виконання будівельних робіт, так як будівництво, чи верніше реконструкція, була надзвичайно складною. Ну і друге, це біля 600 тисяч на дзвіницю. Хотілося б, щоб і цього року 600 тисяч було. Але наприкінці 2019 року через департамент культури і архітектурної спадщини, а й також за сприянням депутатів обласної ради, було виділено 600 тисяч на реконструкцію дзвіниці. Це спадок нашого села, який ми маємо і будемо захищати, і відновлювати, і боротися за нього, щоб він не загубився десь у площині років, щоб не розпався, щоб не втратити його. Реконструкція почалася вже десь з 13-го року, частково була відновлена ця частина, і потім відновлена була ця вся верхня і купол вже в 16-му або 17-му році. Ну, частково тут, і потім вже цього року вже відновлена дзвіниця, сама дзвіниця, і там були прогнили опори,
дуже такі 40 на 40 дубові опори величезні, які замінили дві опори по бокам. За словами голови Закарпатської обласної ради Михайла Рівіса, для Закарпаття принциповим питанням є збереження власної автентики. Тому така тенденція реконструкції об'єктів повинна тривати. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Ціни на нерухомість, ринок житла, об'єднані громади, досягнення та нагальні питання. Це було останнє повідомлення на сьогодні. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. На все добре.